Всі ж зустрічаються, всі одружені, всі з парою, так. Всіх діти. Чоловіки частіше обирають бути самі, бо вони бажають свободи, а жінки бояться болю. Чи можуть почати стосунки без оцієї хімії? Я просто перескакувала з одних стосунків в інші. Ну хто його знає? Може бути класно, може бути не класно. Так я дуже херово співаю, а людина має це слухати. Ну якби там в Тіндері в мене бувають мечі, а в житті в мене не буває мечів. Маніпулятивний прийом, от такий у нас. Каже, гріх їде на гріхове, гріхом поганяє. От така у вас програма. А розкажи ще, що там в Твіттері. Там нема сексу. Привіт, я Яся, і я думаю, що бути без пари набагато легше, вільніше і спокійніше, ніж працювати над стосунками. Салют, я Мотричка, і я люблю бути в стосунках і люблю над ними працювати. Привіт, я Наті, і мені не подобається соціальний тиск, нібито наявність пари – це показник успішності і привабливості. Це відверте шоу «About», і ми зустрілися в б'юті-спейсі «Кімера» – стильному просторі з характером. В цьому випуску розповідатимемо, чому люди обирають бути в стосунках або ж навпаки. Що робити з уявленням, начебто наявність пари – це критерій успішності? А ще в чому переваги мати постійного партнера? І чому це не завжди про закоханість? Чоловічий голос сьогодні у нас. Ромко, відомий в тісних і не дуже тісних колах, як пан Роман. Вітаю. Привіт. Ставте лайк, якщо ви в стосунках, і залишайте комент, якщо ви без стосунків. Маніпулятивний прийом от такий у нас. Слухайте, перед тим, як почати обговорювати цю тему, я б дуже хотіла розібратися з терміном, який ми будемо вживати під час обговорення. Тому що мені дуже не подобається історія, що у нас самотній і одинокий несе негативний такий... Конотація. А в Америці, наприклад, є класне слово, яке використовують «сингл». Тому я пропоную зупинитись на визначенні «без пари» або «не в стосунках». Або «сингл», тільки Фаріон надає по губам. Або «сингл», але да, переживати, що Фаріон прокляне. І, до речі, якщо говорити про статистику, то 38% опитуваних в США – це люди без пари. Я просто не знаю, як вас, але мені здавалося завжди, що майже всі в парі і в більшість. Людей в парі, а виявляється от така статистика, що майже половина. Так чи коли живеш реально своє життя в дитинстві, ти такий, всі ж зустрічаються, всі одружені, всі з парою, так. Всіх діти. Ти такий зразу думаєш, що це нормально. А ще в дитинстві думаєш, що я виросту, і в мене буде пара, і ми створимо сім'ю. Половинка. І це обов'язкова процедура для всіх. Але ж це прикольно. Ну, а от поясни, ти хочеш бути в стосунках? Давай, так, плюси. Ти так мене взяла за руку, мені поспівчуваєш. Ти просто така тепла, і я хочу погрітися, бо тут дуже холодно. Так, да, мені подобається бути в стосунках. Із плюсів. Є з ким спати, обійматися. Є з ким постійно поговорити. Пес. Ну-ну. Пес-варіант. Кицька теж. Кицю забувати, дивись, не допомагає. По списку, давай далі. Ну-ну. Регулярний секс. Не пес. Вибач. Не пес. Розпуста. Потім відчуття безпеки в прояві і відкритості. Тобто ти розказуєш постійно, маєш з ким поговорити. Якщо це не токсичні, аб'юзивні стосунки. Там про безпеку не йде. Ну, можна ще й багато якщо сказати в такому випадку. Для мене, так. Потім, із, напевно, основного – це от безпека і відсутність самотності. Ти почуваєшся в безпеці. Тобто, ти, у вас є певний стиль спілкування, манера спілкування. Ви якось доповнюєте один одного там, в розмовах, в проявах, в тому, як ви саме виражаєтесь. І це дуже прекрасно, тому що мені здається, що в мене це пішло від мами з татом, бо мама з татом, вони вдвох, і вони пропагували всю свою дорогу і пропагують, що бути разом – це найпрекрасніше, що може бути. І мені здається, це не пройшло безслідно. Та я їй особливо не сперечаюсь. Бути в стосунках класно. Ви такі, от прокидаєшся зранку, а хтось тобі вже каву варить, або ти комусь каву вже вариш. Не так прикольно. Слухай, абсолютно з усім згодна. Єдине в мене зауваження до того, з того, що ти перечислила, що ти чомусь протиставляєш бути в стосунках або відчувати самотність. Коли ти один і без пари, ти не чи одна і без пари, ти не обов'язково відчуваєш самотність. Не обов'язково говорю про себе.
І коли ти в парі відчуваєш самотність. Так, ні, бувають моменти. Наприклад, там, в мене були моменти, коли я була без пари і відчувала себе абсолютно прекрасно. Кайфувала і знаходила в цьому натхнення. Але, наприклад, зараз мені би вже, я така думаю, ці холодні вечори на самоті. І до речі, дуже велику роль зіграв контекст війни. Дуже багато людей серед моїх знайомих, вони говорять про те, що для них важливо бути зараз в такий час в стосунках, тому що є оцей інстинкт самозбереження, і ти думаєш про те, що якщо у тебе раптом буде панічна атака або буде сирена, і щось прилетить, то ти хоча б будеш не один. Але це, якщо вам цікаво, чи це історія про мене, то мені здається, що мені в складні моменти і періоди в житті простіше бути одній, тому що ти ухвалюєш якісь рішення, і тобі не треба домовлятися з іншою людиною про це. Словом, це як додатковий груз, додаткова відповідальність, і багато за собою тягне інших проблем. Вам чекаю. Але ж ви можете розділити відповідальність. Це ж от в тому і суть. З одного боку, це плюс стосунки, що ви можете розділяти відповідальність. З іншого боку, не завжди плюс, тому що коли ти повністю впевнена в собі, чи завжди ти на 100% впевнена людині, яка поруч з тобою. А навіщо тоді ви разом? Дивися, є ж ситуації критичні, в якій проявляються по іншим людинам, яких ти не можеш знаєш, не знати. Як, да. Да. Ну, наприклад, війна – це для багатьох повномасштабне вторгнення стало перевіркою цих стосунків. І не всі стосунки витримали її. Ясь, ти сказала, що легше самій, але ти в стосунках, причому вже дуже давно. Працює на цьому. І, по-моєму, в тебе досить вдалі стосунки. Ну, але до цих вдалих в мене було дуже багато невдалих стосунків. Взагалі формат стосунки і надовго я не вірила. І мої стосунки, які траплялися раніше, це завжди було просто невеличка перерва між тим, як я наодинці насолоджуюся життям, ні з ким не звіряю свої плани, нікому нічого не винна, не маю ніяких зобов'язань. І мені здається, що час, коли ти в нестосунках, він дуже крутий, принаймні в мене, і був конструктивний саме по дослідженню себе, своїх потреб. І стосунки мене, я вже казала неодноразово, вони лякали. Це як формат, який загрожував моїй особистій свободі. Я їх дуже боялась, тому в мене жодні стосунки не затримувались там більше 3 місяців. Я така дивилася на календарик. Так, 3 місяці, Сережа, ми скоро розходимося. А мені здається, що загроза свободі це таке, типу, кліше, ніби стосунки, це в'язниця. Дивися, в мене просто змінилося ставлення до стосунків, тому що, можливо, всі попередні вони були не такими. Угу. Плюс я була не такою, в мене було менше досвіду, менше розуміння, як сприймати іншу людину, більше вимог і списків, якою має бути людина поруч зі мною, і менша, мабуть, здатність сприймати людину іншою. Коли, розумієш, стосунки – це ж така дорога на початку, коли там валять всі ці гормони. Це класно, потім людина змінюється, ти бачиш іншу людину, і ти собі ставиш питання, чи готовий ти з цією людиною, з якою спала вже оця пилина твоя закоханості, да? Чи готовий ти з нею далі йти? Та ми обоє змінюємося, і ми обоє собі ставимо питання, чи готові ми далі продовжувати. От раніше всі мої стосунки, це було максимум 3 місяці, поки їбажать оці гормони, це класно. І я всі свої попередні стосунки можу розказати, якісь це були сюжети дуже крутих екшн-фільмів. Саме тому, що ніколи не переходила в цю стадію стосунків довгострокових. Mm-hmm. До речі, якщо говорити про цю гормональне їбашилово, яке відбувається всередині. Просто я дивлюсь на Рому. Чи все окей? Ти такі матюки. Який холодний погляд зараз треба. Вибач, будь ласка. Гормональні феєрверки, які відбуваються всередині. Чи обов'язково вони мають бути присутні на початку стосунків? Ну, дивлячись, що ти обираєш, мені на початку, так. Да. Вони є все. А чи можна побудувати хороші, класні стосунки, скіпнувши і оцей момент, коли ти ходиш як придурок, забуваєш, де твій телефон? Давай поговоримо про це. Просто ми їхали в потязі, вже говорили.
і, коротше, відірваний від реальності і від свого реального життя. Але ти не обов'язково маєш бути відірваний від реальності. Ну, тобто, так. Що поганого в тому, щоб відчувати сильну закоханість і бути трішки розсіяним через те, що мені просто цікаво, чи можуть почати стосунки без оцієї хімії і бути нормальними, класними, довготривалими стосунками? Як ти вважаєш? Я вважаю, що стосунки скорги можуть так початися. Скорги, да. Так, це а от якщо це стафарширський тер'єр, там ні. Що? Коротше, Яся запропонувала найоптимальнішу двіжуху взагалі з цього всього, що може бути. Тому що, типу, ти реально 3 місяці це самі соки. Типу, вот, і... ти витискаєш з людини максимум. Ну, типу, любов вже не 3 роки, а закоханість 3 місяці. Типу, вот, і це ж просто мега-мега сильно, так. Ну от, бачиш, і в мене був цілий період життя. Я просто перескакувала з одних стосунків в інші, і це весь час було іменно вау! Ти така збирала вершки і далі. Да, і це було ну, купа класних історій. Катя просто вважає, що можна відчувати метелики всередині протягом всіх. Але ж ти подивись, anyway, там по-любому така девальвація трошечки йде. Ну, типу, іде, 100%. В когось швидше, в когось повільніше. Розкриваєтесь. Ну і ти це знаєш, дивись, ти знаєш, що воно піде на спад. Так. І хіба тобі, типу, якби не сумно, що воно так все буде зараз якось. Ну ви потім можете з'їздити, якось розкрити ваші стосунки по-новому і знову зловити такі метелики. Але ж воно, дивись, воно замінюється іншими речами, якоюсь там близькістю, довірою, безпекою. То тієї ж саме, що ніби так багато говорю про безпеку, ніби. Це не показує, це нічим. Загалом, оця емоційна гормональна історія, вона взаємозаміщується чимось ще ціннішим. От. Ну, от випадку, якщо ти можеш злізти, власне, з цієї дофамінової голки і признати, що що ти готова копати цю людину, розкривати її, розкриватися разом, що в ній достатньо набір якостей для того, щоб далі бути і бути не те, що в горі і радості, а бути в стані boring, бути, ну, коли скучно прям. У нас сьогодні просто single boring, you know. Ну, я не знаю, як це буде по-українськи. Просто на початку цього періоду і гіперзакоханості люди ще дуже сильно здатні наділяти людину рисами, від яких вона дуже далека. А що в цьому погано? Ну, тому що потім зникають метелики, і ти такий, а ти взагалі хто? Не а ти виявляється, вау, а ти би тут... Але є варіант завести стосунки з людиною, з якою завжди буде цікаво, і яка ніколи тебе не покине і ніколи тебе не підведе, це самою собою. Коротше, я буду грати на 2 полях, коротше. Дякую. Є такий ще прикол. Коли це все трошечки пригасає після 3 місяців, умовно, мені здається, що може вискочити така нова фаза, що ти якби розумієш, що вас, наприклад, з тою людиною такий там спільний гумор, ще щось, і ти відчуваєш таку якби рілі незамінність в якихось штуках. Таке, типу, родина. Все, ви вже типу як родина. Ти такий, типу, ага, окей, типу, це все вже минуло трошечки, але здається, ми ніби як типу приречені вже один з одним. Просто типу, переходити на новий левел. Типу, ти такий рівень, думаєш. Перепрошую. Ну такий цей. Ірина Фаріон дивиться ваші відео. Я не знаю. Може, сіти, якщо дивиться, то в неї так. Пильнуйтеся. Так що, якби ти ніби як такий. Дуже-дуже рідність, таку відео, як це пояснити. Хіба це не класно мати реально поруч людину, з якою ви, ну не знаю, там, ти нічого з нею не соромишся, ти можеш поділятися з нею побут, вам класно в цьому побуті. Ти зараз кажеш, а не з усіма класно? Мені здається, що, вибач, можливо, це не хотіла казати. Мені здається просто, що любов і закоханість, ти не можеш сказати так. Значить так, скоро я закохаюсь, і в цих стосунках мені буде класно. Ну хто його знає, може бути класно, може бути не класно. Це дуже багато в мене в родині такі були, типу, що реально, типу, там мої, там, наприклад, бабця, ну і типу, це їхнє покоління, вони отако просто мутили собі всякі стосунки. І вони такі, ну я так подивилась, що він, ну він, типу, просто спокійний, нормальний, він не п'є. Не п'є. І це мені дуже заімпонувало, типу, в ньому. І так, да, і ми одружились через тиждень, типу. Так, а куди вже розводитись, так? Ми живемо 40 років і бомба. Клас.
Дивись, просто ми з Наті одну на двох книжку прочитали. Я тільки почала, але саме привілей цього віку, цього часу, в який ми живемо, от сьогоднішнього 21 століття, тому що ми можемо обирати людину за почуттями. Раніше це завжди було або не п'є, вже нормально. А якщо ще й не там, б'є, то це не б'є, прекрасно. Не любить. Ти знаєш, ну, на західній частині України це дуже популярний наратив. Ну чому ви розвелись? Ну він же тебе не б'є. І от ми, до речі, ще один оцей момент. Я помітив таку штуку, що в нас, якщо, наприклад, хтось розходиться, це всі з таким співчуттям сприймають. Типу, ти можеш визволитись з такої холєри, ти можеш типу, просто розквітнути після того всього. А люди такі, бідна. Ну і щось воно так, і щось в них, от, блін, ні. І щось, і чого вони так, і такі ніби. Може, ще зійдуться. І він такий ніби нічого, і вона ніби, а чого ж вони так, от, і хто їх знає? Шкода. Так от, продовжую. Що ми живемо в час, коли стосунки за потягом серця і душі – це привілей, і ми можемо використовувати цей критерій. Я хочу, щоб мене йокнуло. Мені недостатньо просто якихось якостей людини, щоб вже завтра виходити за нього заміж. Але при цьому люди, які без стосунків, наскільки їх на них часто суспільство давить, що люди продовжують навіть ті стосунки, з яких пора вирватися, потрібно тікати фактично з токсичних, аб'юзивних стосунків, тільки тому, щоб потім ото по селу чи по місту не казали, як це розвелися, ай-яй-яй, яка прикрість і що сталося. Цей пресінг, який є від суспільства, що ти маєш продовжувати знаходитися в стосунках, бо якщо ти не в стосунках, то ти якась не така, він досі, мені здається, відчувається і це жахливо. І він ще дуже відчувається в залежності від гендера, тому що якщо чоловік без стосунків, то він такий класний холостяк. І всі такі думають, який він сексі, треба за ним ганятись. А якщо жінка, ну, знає, щось не так, ну, якась вона не така бідна, така нещасна. Що ніхто не бере, чому, ніхто не бере, кому вона треба вже? Насправді, знайти адекватного партнера чи партнерку для романтичних стосунків – це ще той челендж. Знаєте, це немов граєш в дуже дивну лотерею, стираєш номерочки і наче все добре. І от-от вже джекпот, і в останньому крижечку па-пам, непропрацьовані травми отримаєте, розпишіться. Так, знайомити з новою людиною – це як замовляти собі щось в інтернеті з зав'язаними очима. І вірити, що в коробці буде щось нормальне. Так, і навіть в тих самих додатках для знайомств. Людина ж завжди намагається показати себе з найкращого боку, правда? Було б чесно, от, якби хоча б відгуки можна було подивитись. Наприклад, наче гарний хлопець, відкриваєш, і там дівчата не рекомендую, дуже швидко розгражається на третій місяць, взагалі зависати почав. Так, іноді б хотілося просто відкрити телефон чи ноутбук, задати параметри пошуку, подивитися прикольні варіанти, порівняти, відгуки ті самі почати. Читати. Уявіть, скільки часу можна було б зекономити, бо я вже не можу цю каву постійно пити та по парках гуляти. Так, а ти собі там бігову доріжку пошукай, тоді можна буде хоча б по Зуму погуляти. Мені здається, що ще якраз признак здорових стосунків, що вони можуть закінчитися здорово для обох, і коли люди, наприклад, розходяться, але продовжують спілкуватися між собою? Чи знаходяться в хороших стосунках? Чи не здається вам, що часом розлучитись виглядає так напряжно? І ти думаєш, блін, стільки часу вже пішло? Я, думаючи про те, що розлучатися так напряжно, 5 років не одружуюсь, розумієш? Да. На перспективку треба. Ми запитали наших підписників, чи вони в стосунках. І виявилося ось така у нас статистика. Бля, і знаєте, що тільки що хотіла сказати? Хотіла сказати, сумна статистика. По Фрейду. Жахливо, жахливо. 87, ну не жахлива статистика, жахливо те, що я так подумала. 87% наших підписників, які проголосували не в стосунках, і, власне, 13 в стосунках. Це свідчить про те, що 87% наших підписників, можливо, борються з тиском своїх родичів, чому в тебе немає хлопця чи дівчини. Можливо, борються з тиском суспільства. Можливо, плачуть вечорами в подушку, чому в мене нікого немає. А можливо, просто зрозуміли, що як класно, що в мене є цей час, я зараз повивчаю себе, зроблю себе кращим чи кращою. А потім, якщо мені для повноцінності життя потрібен буде ще хтось поруч,
він чи вона обов'язково будуть. Дуже гарно, Ярослава Кравченкова сказала. Я от подумала, що на мене ніколи не тиснуло суспільство. Точніше, ніколи мені не було соромно за те, що я не в стосунках. От воно ніби є, але мені ніколи не було соромно. А оці питання, чого ти без пари? Мама іноді така, що там твої хлопчики? Я кажу, я сама не знаю. І вони мене більше наштовхують на роздуми про те, як мені самій. Я така, о, а як мені самій? І як тобі самій? Да нормально, ну просто вже реально приходить час, коли я думаю про така, було б вже непогано, щоб я була в стосунках. Натя, на тебе тисло, ти дуже рано вийшла заміж. Чому? На тебе тисло, чи це було метелики? Така. Блін, на мене тисло, тому що коли я була підлітком і жила в маленькому місті, мене ніколи я не була тією дівчинкою в школі, за якою всі бігають. Мені не присилали багато валентинок, і словом, мене не було багато залицяльників. І я думала, що зі мною щось не так. І тому, коли поступила в Київ, така, ну треба знайти якогось хлопця. І виходить, що я завжди пристрибувала стосунки, бо мені здавалося, що якщо ти не в стосунках, то ну ти недостатньо приваблива, недостатньо класна. То це було підтвердження того, що так. Це було таке самоствердження. Uh-huh. І, да, тисло. Ром, скільки тобі років? 27. Або 27. Ти вже одружений? Так. І як воно? Дуже давно. Дружний. Дуже давно це скільки? 3 роки одружений, 7 років в стосунках. Тобто це сумарно 10 років. Це 1/10 століття, як і що. Кризу 7 років пережив. У вас були кризи в стосунках? Ну так. Ну, типу, криза 7 років це рахується, типу, що типу, от ви вже сімейка, чи як ви ще типу, зустрічаєтесь? Мені здається, що це вже ви да, разом. Наскільки бо мені здається, що міняється взагалі дуже сильно формат після такого, типу, вже однозначно, що ви, бо, типу, що ви вже. Повінчались. От все, та шлюб і все. Це вже типу, інакше взагалі гра. Типу, це вже постійно вискакують якісь такі спокуси. Грати якісь конкретні дуже ролі. Ну, типу, якесь таке враження, ніби сильно щось не змінилося. Але з іншого боку, таке враження, що всі такі з відкритими ротами від тебе чекають щось інакшого. Типу, бо в мене було, що я приїхав до родичів, і вони кажуть: так ти ж вже, типу, подружений, коли вже ти, типу, станеш. Типу, крутим чуваком. Батьком. Типу, серйозно, там якось так сказали. Коли трактор буде, коли діти. Ти такий, типу, що я, ну, щось не ясно. Типу. Ну, таке щось, не знаю. Про соціальний тиск. В мене єдиний, хто тис на мене, це була бабуся. Угу. Вона ще спитала, що там кавалєри, як там, що. З мамою я провела в певний час роботи і сказала, якщо мені буде що тобі сповістити, я тобі обов'язково про це скажу, не треба мене розпитувати. А тато завжди ставив дуже цікаве питання. Доцю, чи є в тебе хтось для душі? Я йому там відповідала, він, а для сексу? А може, це ще й одна людина? Ну, типу, якось так він ставив це питання. Але я розумію, що оці турботливі родичі, вони часто, ну, турбуючись, тиснуть на тебе. Комплекси. Тому що ти можеш в якийсь момент ще не бути, не займати якусь класну посаду, не отримувати багато грошей, не бути успішним там науковцем, музикантом, музиканткою, всім іншим. І тут ще й. Ще й немає в тебе нікого. Ні, в це першу одна чергу, в тебе галузь, немає нікого. Це ж одна з галузей, де в тебе має бути типу, якісь показники. І це не норм, що виводять стосунки саме в галузь, ну, де треба. Ну, як найбільше досягнення. Ну, от. Так, да, погоджуюсь, не норм, дуже сильно тисне. До речі, є дослідження, що люди, які не в стосунках, почувають себе наскільки щасливі, як і люди, які в стосунках. У мене просто, я просто перестрибувала завжди стосунки в стосунки, і у мене не було такого довгого періоду. Коли я одна і думаю, окей, клас. Ну, мені важче дався період побудови оцих довготривалих стосунків, тому що я звикла вищасити зі своїми там, почуттями, бажаннями, які часто змінюються. А тут ти враховуєш, що є інша людина, а тут ти враховуєш її потреби, а тут ти враховуєш її почуття, а ще ви якось синхронізуєте графіки. І це я просто деякі речі робила от скрипучи зубами, тому що інша Яся, яка була до стосунки, а мені просто було цікаво, чи взагалі можу я щось побудувати довше, ніж 3 місяці, і коли тебе валять гормони, чи є щось після цього. Тому період, який я згадую, коли я одна,
Ну, ти спокійно можеш собі знайти секс, ти спокійно можеш знайти людину, з якою сходити в кіно, ти спокійно знайдеш людину, з якою можна обговорити книжку без напрягу. Це можуть бути різні люди в будь-який день. Ну, мені просто тому... зібрати одну людину, яка буде закривати... Відповідати багато, на всі ці потреби. Але тоді ми просто ще не писали about, і я не знала, що одна людина не має закривати всі твої потреби. Блін, я, так, до речі, слухала зараз тебе і зрозуміла, де є геп в моїх стосунках і відсутність комунікації, і в чому проблема. Тому що, блін, в кожних з моїх стосунках була завжди проблема в тому, що я не звикла з людиною спілкуватись і її посвячувати в свої плани. І я зараз зрозуміла, що після 7 класу я жила одна, і я була наскільки самостійна, що я звикла ухвалювати всі рішення. І от що я наслухала тебе, і така думаю, блін, я була в стосунках. І я кажу хлопцю, типу, я поїхала туди, і в мене там плани такі, а потім я зустрічаюсь там, і він такий, ну класно, і в якийсь момент... А ти впишеш мене в своє життя, не? Типу, а ти могла мені про це сказати? І от тому, напевно, я розглядаю один з великих плюсів, коли ти не в стосунках, що твоє життя належить тобі. Добре, ми запитали у наших підписників, чи окей їм бути без стосунків. 82% відповіли, що так. І вони розказали, що нового вони про себе дізналися, будучи на самоті. Що я ціла, не чиясь половинка. Це, до речі, така погана концепція думати, що ми чиїсь половинки. Звідки це взагалі пішло? З пабліки ВК. Як же Адам сотворив, ой, Бог сотворив Єву з ребра Адамового. І мають вони зустрітися. Не знаю, Рома. У мене тут нова штука, що спала на думку. Це такий прикол, що ти хочеш ніби для себе трошки звільнити часу і всього простору, типу для себе. І минає тиждень, і ти не даєш собі раду, бо тебе штурмить від того попереднього всього. І бах, і все в тебе. Ти постійно, це піраміда, коротше, така, і ти постійно перекриваєш новими якимись стосунками старі оці всі розставання, і воно отак все тягнеться. І ти ніби як хочеш вже з собою побути, а воно ніфіга не виходить. Тобі ніби воно і треба, і не треба. Страх же ж є. Страх залишитися з собою. Навіть. Є такий страх? Так, з собою побути. Є такий страх. Ну, дивись, завжди з тобою є поруч якась людина, коли ти перескакуєш стосунки в стосунки. Ти попадаєш в одну парадигму чи в іншу, вона тебе влаштовує або ні, ти її змінюєш. Але є поруч людина, яка там направляє, у якої є бажання, які можуть бути сильнішими, ніж твої. А залишитися наодинці самою собою чи самим собою – це почути, що ти хочеш, і зрозуміти, чи можеш ти це зробити. Ну, типу, це страшно. А ще коли ти сам, точніше, не так, коли ти не сам, дуже багато, дуже часто багато людей, я в тому числі так робила, ти починаєш займатися іншою людиною. Ти там міняєш її, щось розказуєш, як їй жити, оце все. А це відбувається через те, що ти така, ну я собою пізніше займусь. Я чуть-чуть пізніше туди буду заходити, тому що там треба ж розбиратися, там вже треба бачити, хто я є насправді, може в мене якісь є неприємні для мене речі, я собі відкрию. Давай поговоримо про цей аспект. Після розставання, яке для тебе було болісним, і наші підписники про нього теж знають. Ти сказала, що ти не поспішаєш вступати в нові стосунки, тому що ти хочеш розібратися з собою. Це було в минулому році. Так. Як пройшов цей процес? Ну, я досі його проходжу, насправді. Я займаюся з психологом. І зараз, от прямо зараз чомусь, в ці місяці, я в собі відкриваю якісь такі речі дурні просто. І я взагалі дізналася, що таке самотність. Я ідентифікувала її. І я дізналася, чому я там хотіла змінювати людей. Це так працює. Ну, коротше, мені неприємно, звісно, з цим всім розбиратись. Тому що копатися в собі – це найбрудніша робота, насправді. Перше, це, що я ціла, а не чиясь половинка, вже озвучили. Про свої кордони або їх відсутність у чомусь. Теж можна дізнатися тільки, якщо ти відійдеш на відстань і ніхто не буде на них тиснути. Або навпаки, хтось на них натисне, і ти дізнаєшся, що це твій кордон, виявляється. Тут в дві сторони робота. Дізналася про свої справжні потреби. Так, да, ти часто не чуєш себе, тому що дуже, дуже сильно прислухаєшся до іншої людини, а тут такий, а чого хочу я насправді, а хочу я поїхати взагалі в це місце чи ні? Залишила роботу і поїхала здійснювати мрію. Знаєте, це як постригти каре. Ні. Мені здається, що такі зміни, типу, різкі. Знаємо. Я така сижу. Ні, я не через це постриглась. Попрацювала з психологом свої страхи у стосунках, це, мабуть, Катя написала відповідь.
Ну і зрозуміла, чого хочу у них. Бачите, і в стосунках бути прикольно, але, як на мене, важче. І без стосунків прикольно, тому що ти там дізнаєшся щось нове про себе. Якщо говорити про гармонію з собою, відчуття щастя, будучи не в стосунках, варто згадати Емоцину, яка в своєму в одному з інтерв'ю згадала, що раніше вона не вірила щаслива бути самою, але їй знадобився час, і через якийсь час вона зрозуміла, що реально в цьому є кайф. І я переконана, що люди, які не досягли оцієї гармонії з собою і не навчились бути щасливі наодинці, не можуть побудувати класні, здорові і щасливі стосунки. Є у мене такі. У мене є історія про знайому, яка спочатку довгий час перебувала в таких офіційних стосунках, заміжня була, а потім якось вона пропала з виду, а потім приходить запрошення на її весілля в Фейсбуці. Я така, в сенсі, вона наче розлучалась, вона писала, що вона вільна, і тут буквально ну, там, типу, 3 дні і весілля. І мене це трошки здивувало, і вона довго тягнула інтригу, і у неї була весільна сукня, і у неї були запрошені гості. А потім вона сказала, що вона нарешті знайшла найближчу, найцікавішу, найрозумнішу людину, в яку вона хоче інвестувати весь цей час, і нарешті вони будуть разом, і що вона вирішила одружитись сама з собою. Блін, не розумієш, знаєш, що мене смутило в цьому всьому, коли ти сказала найрозумніше, тому що я коли... Ну, я зараз могла не той епітет вжити. Просто я коли згадую стосунки і аналізую себе в стосунках, то це завжди про якийсь час, коли ти ростеш, коли ти чимось розбираєшся, коли ти чимось цікавишся, коли ти ну, людина, яка поруч з тобою, вона каже, мене цікавить оцей режисер, і ти такий, прикольно, поцікавлюсь, і я, що це за режисер? Ну, типу, тут завжди відбувається якась ну, градація. Але є люди, які кажуть, що навпаки, коли вони в стосунках, вони себе дуже сильно запускають, розслабляються, і такі, ну все, тепер можна видихнути. Хоч ця історія і звучить досить дико, організувала весілля сама собою. Для людини, яка до цього була в такому в ритуальних стосунках, які були весілля, штамп, і розлучення, можливо, для неї саме такий же, але інший ритуал був дуже важливий, щоб відчути себе от повноцінно щасливою сама з собою. Ну, типу, може кріпово звучати історія, але це ініціація, яка має пройти. Коли ти звільняєшся від якихось стосунків. Це прикольно. Сьогодні поговорити про стосунки ми покликали Аліну Глазову, твіттер-скандалістку, дизайнер презентації та організаторка весіль. Аліна, привіт. Привіт. Перед тим, як почати говорити про те, про що ми будемо говорити, будь ласка, заспокой наших глядачів з приводу російського паспорту. Я на фінальному етапі і на наступному тижні. Нарешті я маю вже отримати українські документи, але це дуже складний процес. Про це всі знають, я це не приховую, це триває вже 5 років. Я б хотіла сказати, що всі, хто мають український паспорт, просто радійте, бо це є скарб. Все, що я можу сказати. Слава Україні, русні пизда. Дякую, Аліна, що завітала до нас. Це була перша представниця українського твіттера «Вибавці», де нас засирають. Тому всього хорошого потрошку. Ні, але давай говорити про говорити, стосунки. Да, будемо про стосунки. Розкажи, ти зараз не в стосунках, і чи в стосунках, і як тобі з цим? Я зараз не в стосунках, і я не в стосунках вже останні 5 років виходить. Це як встала в чергу за українським паспортом. Ні, просто справа в тому, що я розлучилася і одразу почала займатися зміною документів, бо в мене зараз, на жаль, документи на прізвище мого колишнього чоловіка. Я там подумала, що я одразу зміню і прізвище, і паспорт, і тому за мною тягнеться ця історія, і мені здається, що це як прокляття родове. Поки я не змінив прізвище, в мене не налагодиться особисте життя, напевно, я не знаю. Астролог так сказав. Ні, я не вірю ні в які ці приколи, але іноді бувають такі ситуації, що ти вже думаєш, ну може треба йти до бабки, викатувати яйця, бо, блін, настільки часто щось складається не так, як мені хочеться, ну що стосується там стосунків з чоловіками, що я вже думаю, що треба, напевно, їхати в село. О, бачите? Це просто це знак. Це знак. В принципі, в мене в житті, я би сказала, що стосунки були лише один раз. І це був мій шлюб.
Це, напевно, вважається як серйозні стосунки. А він тривав 4 роки, він був жахливий. Він закінчився, і це був найкращий момент в моєму житті. Твого шлюбу. А тобі співчувала, що ти розлучилась? Правда, всі такі, ми так співчуваємо, що... Ой, насправді там така історія просто, вона така дуже довга, я не хочу на неї дуже багато акцентувати, тому що про це написано в Фейсбуці моєму мільйон постів. Моє розлучення, воно сталося якось так в один день. Тобто він просто там повернувся від психотерапевта і сказав, що ми розходимось. І на наступний день ми розійшлися, і це було, в принципі, шоком для всіх. Але коли про це дізналася, там мої друзі всі сказали, боже, слава Богу, бо він нікому не подобався, як людина і взагалі. І, в принципі, ні, мені не співчували, бо люди знали, що це була за людина, і вони мені казали, я, чесно, не знаю, як так довго ти з ним взагалі трималася. І я така, дякую, що кажете мені це зараз, бо протягом шлюбу я там не помічала якихось там очевидних речей. Там ред-флеги були просто там на кожному кроці, але я така, ну... Ячейка общества, сім'я, треба якось це зберігати, плекати, треба нести цей свій, не знаю. Кажи, ти от, зважаючи на те, що ти давно не в стосунках, і в тебе був час порефлексувати і подумати, можеш виділити основні плюси і мінуси бути не в стосунках? Насправді плюсів дуже багато. Ну, якщо говорити про мене, в принципі, все, що відбувалось до 22-го року, до того, як почалась повномасштабна війна, я жила своє найкраще життя, і, в принципі, все було супер класно, бо я нарешті там вирішила свої психологічні проблеми після розлучення. Я там схудла, я налагодила свої питання по роботі, в мене стало все класно дуже з замовниками, з тим, скільки я мала грошей, скажімо так. Тобто я жила дуже класне життя, в мене класна квартира, класні друзі, класна робота, я на фрілансі, я абсолютно вільна, я не маю ні перед ким звітувати. Я не знаю, я встаю, коли я хочу, я йду, куди хочу. Я можу сьогодні опинитися десь, не знаю, будь-де. І мені навіть не треба комусь щось пояснювати. І це було реально дуже класне життя. От до 22-го року, от десь в лютому, на початку лютого, Я була прям, я відчувала, що це просто моє найкраще життя. В мене дуже неслося, в мене там були в планах нові проекти, я мала там знімати освітній курс свій. Я вже думала, все, я тепер буду зіркою, все буде класно. І, зірка, але... просто твій такий, скажи, коли почалася? Це не було заплановано. Після 24-го тобі стало самотньо? Чи не з'явилося в тебе відчуття того, що от зараз під час цього всього, що відбувається навколо, хотілося б поруч бути з кимось, а не самі? Ну, в мене це відчуття було і раніше, насправді. Тому що я не можу сказати, що я людина, яка не хоче стосунків. Uh-huh. Я хочу стосунків, мені би дуже хотілося, але я розумію, що це не дуже правильне бажання просто хотіти стосунків. Треба хотіти знайти людину, з якою тобі буде комфортно. Тобто просто саме по собі бажання стосунків, воно дивне. Я думаю, ви це обговорювали вже до того, бо це означає, що ти там якось так неповноцінно себе почуваєш і хочеш, щоб хтось закривав твої питання. А в мене більше бажання мати поруч людину, яка буде там зі спільними зі мною цінностями, яка буде там ржати з таких самих жартів. Да. Буде мене розуміти, яка буде мене там обіймати, з якою буде класний секс, ну і так далі. Тобто я хочу мати досвід, який буде кращий, ніж досвід мого самостійного, самотнього життя. От. Це те, чого я хочу. Я, в принципі, до початку повномасштабки теж цього прагнула, але в мене просто не виходило, тому що в мене, в Тіндері в мене бувають мечі, а в житті в мене не буває мечів. Тобто, якщо мені людина подобається, це точно людина, яка до мене повністю, як це називається, холодна, їй на мене там пофіг. А якщо я подобаюсь людині, то мені хочеться від неї ригати. Ну, я не знаю, як це пояснити. Це просто якийсь жах. Або там, знаєте, такі, як це називається, пропозиції на ринку. Або тобі пропонують, давай ми собі проводимо час і бажано в ліжку, да? Або тобі пропонують, що давай разом жити, і ти будеш борщ готувати, а я взагалі не готую, наприклад. А золотої середини, в моєму житті от нема таких пропозицій. Є або одна крайність, або інша, і мені не подобається
не перша, не друга. Чи відчуваєш ти тиск суспільства на себе і оточуючих, які? Тому що ми говорили про те, що багато людей дуже хочуть стосунків не стільки усвідомлено, а стільки, щоб відійміться від мене, будь ласка. Да, ось у мене є Вася поруч зі мною, я вже не одна. Я не самотня, не страждаю. Да. Ну, знаєте, мені дуже допомагає те, що я вже розлучена. Це дуже класно. Я вважаю, тебе є просто статус, не те, що не сінгл, а розлучена. Я розлучена, і це дуже класно. Я вже там була, я вже знаю, що там. І я точно не хочу так, як було, я хочу по-іншому. І якщо це не буде там, не знаю, якісь охуєнні шлюби, якісь охуєнні стосунки, то мені це не треба. І в мене є план Б на випадок, якщо я буду завжди сама. Я буду писати книжки, я буду старою бабкою, яка буде знаходити собі молодих коханців. Я так собі придумала. Власний, я буду жити таке життя. Тобто, взагалі, це така тема, що нема, мені здається, нема ніякої долі, нема ніякого. Я не знаю, як українською сказати, предназначення. От мені здається, що от коли кажуть, що ти обов'язково, ти знайдеш ще свою людину, ну ти знаєш, де ж ти просто не зустрілася, але ти обов'язково зустрінеш. Ні, не обов'язково ти зустрінеш. Бо мені здається, що ті, хто зустріли, і там, де реально класний меч, ну я по-хорошому заздрю цим людям, тому що це, мені здається, це не обов'язково трапляється в твоєму житті. Ти можеш прожити життя і ніколи не відчути почуття любові, не знаю, взаємної якоїсь. Тобі видається це сумним? Це дуже сумно, так. Тому я маю план з молодими коханцями. Взагалі мені вже подобаються молодші хлопці. Я це зрозуміла нещодавно. Ти бачиш? Це класна тема. Це прикольно. Їх ще не встигли спаскудити інші жінки. Як каже пан Роман, гріха менше бачу. Вони ще чисті. Ми маємо про це говорити, бо постійно говорять про це, як це називається, розврат жінок, а в чоловіків, ну, вибачте. Ні, ну, в чоловіків чим більше досвіду, тим краще, а в жінок чим більше, тим вона... Конечно. Ну, це іронія, та? Це треба тут іронія. Я б хотіла запитати, як ти бачиш щасливі стосунки? Що для тебе щасливі стосунки взагалі? Як вони мають виглядати? А щасливі стосунки для мене, по-перше, це коли мене не будуть намагатися змінити, тому що... А на жаль, в усіх історіях, які в мене розвивалися там за останні ці 5 років мого самотнього печального життя, дуже грустно. Мені якось в інстаграмі написала одна дівчина, що ну вона типу написала це як позитивний коментар, але я така прочитала. Така мені грустно стало. Вона написала: Аліна, мені так подобається за вами слідкувати. Ви для мене амбасадор щасливого самотнього життя. Ви так класно все показуєте, що у вас все так весело, все так, все так прикольно. Да. І я така... І я хотіла сказати, що я би не хотіла, щоб змінювали мене, і щоб в мене був цей потяг змінювати людину теж. Бо, в принципі, в мене є оце, що мені хочеться все покращити, я знаю, як покращити, мені хочеться, щоб одразу людина займалася спортом, там будувала кар'єру, там кудись там неслася, тому що я несусь постійно. І мені хочеться, щоб людина була зі мною в одному темпі. Мені здається, що це абсолютно адекватне побажання, тому що для того, щоб бути з людиною в класних стосунках, ви маєте бути на однакових швидкостях. З приводу сексу, можна ставити таке запитання? Можна, звісно. Не напрягає весь час шукати секс? Це жах. Ненавиджу це. Що значить шукати секс? Ну ти хочеш сексу, і ти не можеш його сьогодні отримати. Як там в українському твіттері з сексом розказує? На твіттері нема сексу. Як тільки я зареєструвалась на твіттері, в мене реально майже не було сексу. Це правда, те, що говориш. Кать, не реєструйся. А я не на твіттері? Але є сукня. Ні, це просто жарт такий на твіттері. На твіттері прийнято писати, що там ні в кого нема сексу. Там всі жартують, що нема сексу. Я реально зареєструвалася на початку. Це що, Радянський Союз? Чи що? Це культура. Там треба розуміти. Культура. Аліна прийшла розказати нам про приколи твіттера. А розкажи ще, що там в твіттері. Там нема сексу. Це понятно. Це те, що мене найбільше, напевно, засмучує. Це те, що якби сексу хочеться, звичайно, але не хочеться робити це просто з якоюсь там, не знаю, рандомною людиною, яку ти там не знаю, зустрів на п'юрі, і на наступний день не пам'ятаєш її ім'я. Це просто не мій формат. Тому що я люблю спілкуватися, мені треба якийсь там емоційно включатися, щоб був якийсь класний діалог. Я люблю оце от сидіти на побаченні 5 годин
розмовляти. Це я дуже балакуча, просто це, я думаю, видно. От я люблю, коли так багато розмови, коли там людина родована, там, не знаю, така розумніша за мене і так далі. І мені дуже багато всього треба. Блін, це ж про цей список. Який список? Ти не думаєш, що список очікування? Так є, так. Інший. Я просто про те, що коли ми, перебуваючи в якийсь час в стосунках самі з собою, вибудовуємо, який нам партнер потрібен, з'являється цей список. А далі у людей, які тебе оточують, дуже мало шансів, тому що вони не можуть відповідати всім твоїм оцим пунктам. Давай три основні пункти. Розумніший? З цими списками прикол же ж в чому? В тому, що неадекватно, коли ти, наприклад, не знаю, людина, яка там нічого не робить в житті, ніяк не розвивається, сидить вдома, плює в потолок, але там не займається спортом і бажає, щоб в неї був принц, мільярдер з ідеальним тілом і так далі. Це неадекватно, якби, бажання, а таких, тобто, в принципі, багато. Ти не вимагаєш від людини більше, ніж від себе? Так я від себе стільки вимагаю, що я не знаю, скільки, ну... Блін, я зараз зрозуміла, що в мене занижені... В мене якраз вони і занижені. Тобто я, наприклад, займаюся спортом, там, через день я в спортзалі. Але мені може сподобатись чоловік, який не займається спортом, в якого там є там зайва вага, наприклад, але він класний, він веселий, він розумний, мені з ним прикольно. Добре, що супер важливо? Блін, без чого? Але це такий капіталістичний підхід, мені здається. Типу, а ти як обираєш? Це як ринок обміну. Типу, дивись, у мене є ось це, а ти мені дай ось це. А що ти мені можеш дати за ось це? Ну, стосунки — це ж обмін. І обмін не там, ні товарно-денежне відношення, не дай Боже. Саме, може, ти маєш запропонувати просто. Типу, якимись досвідами, енергіями, не знаю. Да. Це нормально, це мені здається. Це нормально. Ти коли знаходиш людину, тобі вона по-любому подобається за щось. За почуття гумору, за те, як ти відчуваєш себе поряд, за комфорт, за легкість, за те, що є, про що спілкуватися. Щоб з людиною було про що спілкуватися, вона, як мінімум, має бути не тупа, як дерево. Ну, наприклад. Або ти маєш бути тупою, як дерево, і тоді ви... Бо дерево... Як дві рибки. Я дуже заздрю людям, які тупі. Дуже легко живеться. Насправді. Ну, типу, чому б і ні? Ох, це точно. Зараз напишуть, що ти ж сама тупа. Тому, типу, ти точно знаєш, як це жити і бути тупою. Так, питання розуму суб'єктивне, на жаль. Що ти про себе зрозуміла за ці 5 років самотнього життя? Самотнього. Перше, що я зрозуміла, це те, що я можу дати все, що мені треба, собі сама. І це нормально. І так і має бути. Бо, на жаль, поки я була в шлюбі, в мене було таке... В стосунках мені здавалося, що існування окреме мене як дівчини, воно неможливе. Тому що я не можу там себе забезпечити, я не можу там сама вести справи, займатися там, не знаю, якимось побутом і так далі. Я була впевнена, що я можу існувати тільки з ним, бо він мене в цьому запевнив. Він всі роки мене запевняв, що я самостійно не можу робити в цьому житті просто ніхіра. І коли ми розводились, він мені сказав: з'їжджай з цієї квартири, вона дорога, їдь до мами, іди працювати сумевницею. Це він мені казав людині, яка 4 роки організовувала весілля з дуже високим цінником, і дуже складні, і дуже, не знаю, там якісь відомі і так далі. Він мені сказав: іди працювати сумевником, переїжджай до батьків і, типу, не вилазь. Я така: окей. І, звичайно, не зробила нічого з того, що він мені запропонував. Почала самостійно якось будувати себе. І я дуже швидко прийшла до того, що я реально можу робити для себе все сама. От я хочу якусь класну сукню, я можу піти купити собі. Я хочу кудись поїхати, я можу це спланувати і можу це зробити. Ну, засмучує трошки, що іноді хочеться в якусь романтичну поїздку, я всюди їжджу з друзями, з подружками, це вже іноді задовбує, хочеться якогось, хочеться мати і те, в принципі. Але, як мінімум, ти можеш дати собі, до чого ти маєш доступ. В принципі, це найголовніше, те, що життя може бути класним,
якщо ти сингл. Ну і багато класного є в тому, щоб знайомитись, ходити на побачення. Іноді вони бувають крінжові, хтось скаже, що я крінжова. Якщо хтось був зі мною на побаченні, задивиться це і вважає, що я крінжова, не пишіть про це, просто забудьте. Все, як страшний сон. Вас ніхто не питав. Ну, вас ніхто не питав, так. Я про вас теж нічого не розкажу. Але про вас я в Твіттері напишу. Скажіть дякую, що я не називаю імена, бо в мене є такі історії крінжові. Якщо називати імена, буде просто розрив. Але я сижу і я... Живеш цікаве життя. Дякую тобі. Це було... Це що, все? Це було так швидко? Ну як, ми півгодини говорили, тому... Поговорити сьогодні про стосунки ми запросили психологиню Валерію Бикову. Валерія, привіт. Як почути себе і відділити бажання від нав'язливої суспільством думки про те, що треба бути в стосунках чи не треба бути в стосунках? Тут може бути жарт про те, щоб піти в терапію, але насправді мені здається, що можна ставити це питання собі і дивитись на те, які відповіді випливають. Не знаю, можна робити вправи, я її називаю шоп-шоп. Вправа, коли в тебе є якась ідея, наприклад, що я хочу бути в стосунках або я маю бути в стосунках, і ставити собі питання «шоп-шо?», і далі кожну відповідь знов повторювати це питання, таким чином розгорнути його до початку, з якого упередження це може йти. І якщо я в цьому шляху доходжу до того, що там це моя істинна потреба, я дійсно хочу бути з кимось, я хочу проживати своє життя в парі з кимось, то це чудово. А чому може не хотітися бути в стосунках? І чи пов'язано це з травматичним, чи завжди це пов'язано з травматичним досвідом? Бо так от. Тому що нам часом здається, що люди, які там не хочуть в стосунках бути, вони такі, ну ти значить, це травмований, значить, це був якийсь негативний досвід. Чи буває, чи може бути таке, що людина просто, ну от, це нормально, і вона не травмована, і все в неї окей, і вона просто не хоче бути в стосунках? Коротка відповідь, так, звісно, може, і вона нормальна, і це окей. Саме взагалі питання, чому люди можуть не хотіти бути в стосунках, воно взагалі не могло існувати ще якийсь час до. Бо більшу частину історії людства в тебе не було вибору бути в стосунках чи ні, бо одна половина людства просто не могла працювати, не могла себе забезпечити, інша половина людства не могла себе обслуговувати. І казати, що тоді люди обирали, чи жити в стосунках чи ні, ну це неправда. Тобто довготривалі стосунки – це була потреба, щоб вижити. І наш час, він тим унікальний, що ми нарешті можемо існувати окремо. І кожна людина може дозволити собі прожити життя самостійно. От, і це не буде загрожувати її виживанню. Звісно, що як будь-що нове, воно буде ще мати шлейф от тих стереотипів соціальних, ну, про які ви, власне, казали в першому питанні, да, що суспільство буде очікувати від тебе, що ти будеш в стосунках, наче це найбільш правильна модель поведінки. Але наразі, якщо запитати себе, для чого люди об'єднувались і створювали пари, щоб вижити, щоб виростити і виховати дітей, от, і наразі перша причина, вона вже не актуальна, а друга – це все ще краще робити в парі, зручніше, легше, але це теж вже можна робити окремо. Тому самостійне життя. В реаліях перша актуальна знову, але що я хотіла підкреслити після цієї думки? Ми живемо в час, коли у нас є унікальна можливість сходитися по любові з іншими людьми. І в той час, коли є у нас унікальна можливість ні з ким не сходитися, якщо ти цього не хочеш. Клас? Так, а як же концепція «людині потрібна людина»? Вона працює, але не обов'язково ж людині потрібна людина, яка живе з нею і разом розділяє побут. Я точно, ну, як не хочу сказати, що бути в стосунках – це якось типу погано або вже не модно. Це дуже класно. У нас є потреба в тому, що, ну, ми соціальні створіння, у нас є потреба в тому, щоб хтось розділяв з нами наше життя, щоб хтось його свідчив, хтось був поряд. Просто це буття поряд може бути різним. І, ну, люди, які обирають стосунки, вони отримують одні плюшки. Люди, які обирають самотні, отримують інші. Мені б не хотілося, щоб люди, які по якихось причинах обирають жити і самостійне життя, окреме життя, не знаю, ви говорили про те, як це називати, щоб це не була самотність, та от я думала, що може казати це соло життя. От, гарно звучить. Соло
життя сало. Так, щоб до них ставилися, ну так, наче співчуваючи, наче вони чогось лишились, бо це не завжди так. У мене теорія про те, що людина, яка не може побудувати стосунки з собою, вона не здатна побудувати хороші стосунки з іншим партнером. Мені цікаво послухати думку психолога з цього приводу. Мені дуже близька ця ідея. І я думаю, що такі здорові екологічні стосунки, про які ви часто говорите в своїх випусках, це якраз результат пропрацьованості людини, яка або на попередніх стосунках навчилась, або достатньо часу прожила окреме життя і навчилась жити сама з собою. От. Але я думаю, що ти точно можеш навчитися цього і будучи в якихось там підходящих, комфортних для тебе стосунках. Просто я недавно закінчила читати книжку «Еріх Фром. Мистецтво любові», і там була цитата не його, а іншого філософа про те, що коли ми намагаємось любити людину, не знаючи як це, то ми дуже сильно травмуємо цю людину. І виходить, що коли ти в цьому процесі вчишся і пізнаєш себе, і намагаєшся дослідити, що тобі окей, що тобі не окей, як тобі з цим бути, то це може загрожувати і нести свої наслідки на твоєму партнеру. Я думаю, що це дуже справедливо, що ми як розвиваємо своїх партнерів і допомагаємо рости, ми так само можемо їх травмувати. Тобто це місце, де ми стикаємося своїми різностями, воно причиняє і біль, і при цьому може бути чимось найкращим, що з нами трапилося. Чому ми часом відчуваємо самотніми себе в стосунках? Партнер не відповідає запитам. Який варіант самотності в стосунках? Я думаю, їх безліч, але, мабуть, найперше – це те, що я не можу в цих стосунках бути присутня собою, собою справжньою. Тобто якась моя частина залишається самотньою. От. І тоді треба досліджувати, чому так виходить, чому я щось не можу привнести в ці стосунки, чого в них не відбувається важливого для мене. Ми зробили невеличке опитування серед підписників, де запитали, чи боїтеся ви вступати в стосунки. І відповідь була 69%. Так, як ви думаєте, в чому причина такого страху? Я згадую дослідження, яке робили в Америці. Вони опитували людей, які обирають бути самотніми, і групували потім причини по кластерах. От. І серед основних було те, що люди не вміють фліртувати і знайомитись, власне. Бажання свободи, тобто небажання бути в стосунках. Занадто вибагливість, перебірливість. Страх пережити біль та просто інші пріоритети. От. І мені здається, що оцей... страх пережити біль, він може бути ключовим фактором, який зупиняє людей вступати в стосунки, коли в них насправді ця потреба є. Це про травматичний досвід, який ти говорила. Ну, або травматичний вже, який є, або про те, який може бути. Який не хочеться отримати, так. І ще з цікавого, що відповіді розподілились так, що чоловіки частіше обирають бути самі, бо вони бажають свободи, а жінки частіше обирають бути самі, бо бояться болю. І це для мене теж так, про ось цю важливість, що жінки досі більш вразливі в стосунках. І суспільство більше тисне на жінку, яка обирає бути сама, ніж на чоловіка. І було б добре, щоб це змінювалося. Так, і мені взагалі тут так не подобається. Дуже часто це звучить, я розумію, що так воно і є в суспільстві, але мене прямо ж дратує ця концепція, що стосунки – це не свобода. Ну, типу, от чому це не свобода? Вас ж не садять в в'язницю, це свобода. Ну, класний поінт. Ви залишаєтесь вільними. Ну, ви ж, не знаю, коли дружите... З подружкою починати дружити, ви ж не стаєте зайнятою в дружбі. Дивлячись, як ви вибудовуєте стосунки. Звісно. Ми ж не говоримо, що там любов – це відразу в'язниця. І ти все. Ну, це є оцей шаблон типу клятви, яку ви даєте. Це не означає бути зацикленим виключно на одній людині, на її потребах і на її інтересах. Це означає зберігати і свої інтереси, і свої потреби. Ну просто ти жив і по-хорошому має статися от, що в тебе просто з'являється кохана людина, з якою ти ділиш свій побут, ділиш свій час, а не стаєш, не знаю, там поселяєшся в себе вдома, нікуди не виходиш. У вас було від випуску про співзалежні стосунки, до речі. Так. Власне, стосунки, в яких ти не відчуваєш цієї свободи, але я згодна. Моя відповідь з цього дослідження, яка була, чому я боялася вступати в стосунки, це виключно страх втратити свою свободу, що хтось набереться сміливості диктувати мені, що робити, коли і як. А може це страх того, що ти не зможеш відвоювати свої правила? От я не знаю.
знаю. Ну, я собі це пояснювала коротко і лаконічно, типу, боязнь втратити свою особисту свободу. Це ж дуже важливо усвідомлювати, що довготривалі стосунки – це ж не просто, що, ну, там, умовно, ти жив сам, ти живеш з кимось. Це хтось, хто, ну, як окупує дуже велику частину твого часу і ресурсу. А окупує, бо ти цього хочеш, бо тобі це подобається. Так, це ми погоджуємося, ми погоджуємося на це. А хочете випуск про те, як почати жити разом? Напишіть нам в коментарях, ми це теж розберемо. У мене так багато досвіду. Я хочу бути в стосунках, мені це подобається. Зараз я розумію, що мені навіть цього подекуди не вистачає. Але, ну, там, бути будь-з ким і без закоханості, без любові – це зовсім не мій варіант, мене це не цікавить. Як бути з цією фрустрацією про те, що там, з цими думками, що отак би було класно зараз в стосунках, але я не в стосунках, що з цим робити? Те, що я зазвичай пропоную своїм клієнтам, це помітити, що вони зараз ще, окрім того, що страждають від нестачі чогось, вони переживають період, в який в них щось є, чого зазвичай немає, коли вони в стосунку. Угу. От. І можна паралельно страждаючи ще радіти і насолоджуватись там, не знаю, певним часом, можливостями, які в тебе з'являються в цей період. Плюс можна досліджувати, ну, чого саме найбільше не вистачає, і шукати, з ким ще ця потреба може закритись. Бо, ну, насправді, нема жодної такої унікальної потреби, яку можна закрити тільки з романтичним партнером. Ну, тобто, це можуть бути друзі, це може бути хтось ще. Ну, тобто... Та, ну, я розібралася, і мені не вистачає саме романтичних тактильних відчуттів. Але шукай плюси, стакан наполовину повний. Ні-ні, я з цим розібралася, таке було просто задати це запитання, щоб глядачі почули собі відповідь. У нас є рубрика «Help», в якій наші підписниці, підписники ставлять запитання, а ми, в свою чергу, ставимо їх експерт. Перше питання. У мене майже не було перерв між стосунками. Це ок? Мабуть, якщо в людини це питання виникає, то є щось, що її бентежить в цьому способі. Mm-hmm. Зазвичай краще робити перерви, щоб відійти від попередніх стосунків, щось собі відрефлексувати і зрозуміти, з чим новим ти йдеш в нові стосунки. Але якщо в людини до цього немає якихось претензій, то... Не всім мені здається, що це, якщо тільки, що це тільки суспільний тиск, типу, те, що ти сказала, відпочинь, угу, треба побути самій, то, а якщо вам ок, то... Чому я сумніваюся в своєму виборі і думаю, що можу зустріти когось краще? Блін, оце таке цікаве питання. Да. Ти дуже часто зустрічаєшся з кимось, але... Така, поки не знайду. Я знаєш, там, на заміжжя натякати не буду, а раптом ще, знаєш, ти типу, зустріну когось по приколі. Це така неповага до людини. Та чого? Це просто, я думаю, що це зумовлене питання. Я хотіла, щоб ти зустрічався до моменту, поки не знайдеш щось краще. Дивись, а може, всі так думають, і це нормально. Може. Мені здається, до цього світ жив якоюсь штукою, що типу, ти маєш встигнути вхопити щось, так, і далі ти не маєш шансу це змінити. А зараз ми живемо в світі можливостей, як я можу 10 раз змінити собі, не знаю, перукаря, психотерапевта, так само можу змінити собі партнера. І я багато чую від людей ці сумніви, що коли ти з кимось, і воно достатньо добре, в тебе завжди є ідея, можливо, з кимось буде краще. Це коли приїжджаєш, вибачте, за таке порівняння людини з неживим предметом, коли ти приїжджаєш в умовний готель на десь на закордоном, і думаєш такий, блін, може треба було, може ще був б кращий готель, то може треба було пошукати довше на букінгу, або щось але таке. Але гарячий дур був такий вигідний. Або починаєш зустрічатися і думаєш, якщо не сподобається, переїду в інший. Ну, словом, доплачу. Мені доплачу і переїду. Що тут можна довго, ну так з усім. Просто от, я знаю, що треба робити в цьому випадку. Мені це допомагає. Коли ми приймаємо будь-яке рішення, ми мусимо нести за нього відповідальність. Ти прийняв якесь рішення, станом на зараз прийметься як факт. Все, вже є. І, ну, типу, розходитись через те, що, наприклад, зустрінеш когось кращого, ну, це точно тупа за тіє. А от... Шукаю спочатку кращого, а потім розходиться. Та ні. Ну, якщо це єдине... Якщо це єдине питання, яке хвилює людину в стосунках, типу, а раптом, може, ще буде хтось кращий, ну, то, мені здається, треба трошки відпустити ситуацію. Так. Можна ще спробувати дивитись на те, як не на те, що з кимось може бути краще або гірше, а дивитись на те, як що це буде по-іншому. Що насправді стосунки з кожною людиною їх не можна якось порівнювати по одній шкалі, типу від так, там одного та від гарного до гіршого. Це просто дуже різні досвіди, дуже різні життя, які ми можемо прожити, обравши одні чи інші стосунки. От і якщо так на це дивитись, то я можу питати себе, чи подобається мені таке життя і такі стосунки. Вони можуть бути якимось іншим. Можливо, я хочу обрати інше для себе життя і інші стосунки. Тоді я можу це робити. От, але це не про питання того, що щось буде краще, бо так, ну,
дуже важко це порівнювати. А що робити, якщо стосунки тільки починаються, а я вже думаю про кінець? Я просто знаю дуже багато людей в стосунках, коли свариться, для них це все кінець, блін. Це як Чендлер з друзів, він завжди розставався, і типу, для нього кожна сварка була – це кінець стосунків. Ну, цікаво ж, чому людина про це думає. І там може бути багато різних причин, які, наприклад, не пов'язані з партнером. А якісь найпопулярніші? А можливо, людина просто прораховує, типу, гірші варіанти, і придумує собі в голові, щоб вони її не застали зненацька. Ну, типу, я типу, готує свою психіку? Так. Просив себе захистити, так. Ну, тобто, людина може думати про кінець, коли їй щось не підходить, і вона, наприклад, ще не до кінця усвідомила, що саме. Або навпаки, коли їй все підходить, і дуже страшно це втратити. Важливо цікаво, розуміти, да, чому у вас ці думки виникають. Самі думки не, як це, не легальні, тобто, нічого в них злочинного нема. Їсти не просять. Гарно. Дуже дякуємо вам. Я думаю, що глядачі почули багато відповідей на свої запитання. І пам'ятайте, що обираєте ви бути в стосунках чи не бути в них. Це вибір, який ви вільні робити. І найголовніше – це вибір, який ви робите тут і зараз. І він може змінитися через рік, через 5 років. Тому не треба лякати, що це якийсь вибір на все життя. Я думаю, що нам варто зупинитися трішки на наших особистостях і відкритися нашим глядачам, які ми в стосунках з нашої суб'єктивної думки. Ярослава, яка ти в стосунках? Дві негативні якості і дві позитивні якості. Окей, я скажу найголовніше, що я зрозуміла про себе, що довготривалі стосунки я змогла вибудувати тільки в той момент, коли сказала собі, що ти не з'їсиш зараз людину за те, що вона не відповідає твоїм 10 пунктам ідеального партнера, а спробуєш її роздивитися і дасиш їй шанс розкритися. Тому, мабуть, перший пункт в моїх стосунках, що навіть коли мені щось не подобається, я готова сприймати людину повністю. Угу. І це виявилось, вау, дуже прикольно. Другий пункт в стосунках – це насолоджуватися тим, як розвивається інша людина. Угу. Вміння порадіти. Ніколи взагалі не думала, що цьому можна радіти, а виявилось, що в стосунках це а, дуже важливо, і б, що можна так радіти за іншу людину, як за себе. І це тебе робить більш щасливою людиною. Ну, а третє, я думаю, що я інколи непередбачувана і для себе, і для свого партнера. Ну, і це робить наші стосунки. Ти вирішила скіпнути негативні риси, якою ти можеш бути. Я просто ідеальна. Що я просто ідеальна, да, щаслива. Катя? Я дуже турботлива і дуже щедра. Мені здається, що я вмію залюбити. Все, хай мінусів не кажу. Вже не по свої мінуси казати. Дякую. Все сказала, що це. Знаєш, я так, я люблю говорити компліменти, піднімати самооцінку, там, чухати спинку, бути такою, ну, коротше. Чухати спинку. Я довіряю в стосунках. Мені здається, що це дуже класний і важливий поінт. Я, типу, прям не задовбую людину з приводу якихось додуманих своїх історій. Звісно, таке колись було, але я навчилась довіряти. І вважаю це великим плюсом. Плюс, мені здається, я дуже комфортна в побуті, що теж для партнерства і довготривалих стосунків. Кать, ну розкажи, як я прибираю, як я доглядаю за побутом. Може, звісно, це людині може не треба, так? Ні, це дуже приємно. Насправді, Наті дуже комфортно в побуті, це правда. Є менш комфортів моєї подружки. Мене ще на шоу виберіть, будь ласка, найкомфортнішу з нас для стосунків. Я і така, а я ще масаж роблю. Я скажу тоді про мінуси. Давай. А нема? Ну, мінус, я дуже егоїстична, і я не уважна до партнерів. Ну, і як ми вже, ти вже розказала, ти коли їдеш в відпустку, ти не повідомляєш про це. Це не уважно. Ти така, він дзвонить тобі, Котик, що ти робиш сьогодні? Ти така, я в Іспанії, ось, забула тобі сказати, я просто поїхала. Катя, мінус. Жити в Іспанії. Залюблюєш це мінус? Ні. А, блін, а це може бути мінус? Коли тобі кажуть, який ти красивий, мінус, піздець. Але ти ще можеш оцінювати, а що для тебе залюблювати? Вам сказав, що не треба шукати мені мінусів.
Чого ви докупалися? Ні, до якого Рома сказав. Рома, який ти? Ну, залюблювати дуже, дуже загрозливо звучить. Ні, ну не залюблювати. Ну, знаєш, я люблю робити... А ти молодець, ти гармонію тримаєш. Це типу так, це типу інколи є такий пес, типу ти дивишся на нього, і він залюблений, і він такий просто, типу, боже, як я не хотів би бути залюбленим хоч трошки. Ну ні, я маю на увазі, що я люблю... трошки просто. Що ви знівечили цю мою якість хорошу? Ну, знаєш, мою про побут теж. Добре, я скажу, що поганого. Іноді для моїх партнерів дуже погано, що я багато люблю говорити. Це іноді погано. Я часом перегибаю. Мені треба все обговорити, з усім розібратися. І вже такий момент іноді, що можна було вже, знаєте, якби поберегти. Я зрозуміла. Це явно не найголовніший мінус, але він суттєвий і не кожна людина його може витримати. Це раз в місяць приступ моєї жаги співати. І людина це має вивести протягом трьох годин. Це мій мінус, я люблю співати, це мій мінус, я... Так, я дуже хірово співаю, а людина має це слухати, розумієш? Та я знаю, що... Я маніпулятор. Я теж. Це мій великий мінус. Ром, а що хорошого в тебе в стосунках? Ти який? Я дуже емпатичний, то я точно знаю. Такий просто капітально емпатичний. Я все, я... А мінус в тому, що я однозадачний дуже. Тобто, коли я, наприклад, фокусуюсь на чомусь, що є не стосунки, то дуже все просідає відразу. Я роблюся неуважний такий, типу, при тому, що я емпатичний, і воно десь пропадає відразу, і все. Про погане в нас не вірте поговорити, тому що, ну, який дурний розкаже про себе? Вам може не хотітись будувати стосунки через те, що на це немає ресурсу, або хочеться розібратися з собою, побути з собою наодинці. Або ж навпаки, ви можете хотіти стосунків, якщо не в них. Головне, щоб це було дійсно ваше бажання, а не... чиїсь. Сподіваємось, цей випуск допоміг вам в цьому розібратись. Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі. Променем світла, чоловічим голосом сьогодні у нас був хто, Катя? Роман Ігорович. Або пан Роман. Дякуємо. Можливо, ти хочеш якусь напутство дати нашим глядачам? Або нам. Або нам. Пан Роман дав би, я вже утримаюся. Добре. Але я не знаю, блін, по що пан Роман вам сказав? А що він нам сказав? Та, щоб ви збились з розпусної стежки цієї, щоб... Пішли на якусь прощу. Гріх сказав би, що то, каже, гріх їде на гріхове, гріхом поганяє. От така у вас програма. І він би знав, знав би, куди я їду, то би навіть не пустив. Да? Так. А ти б сказав, у мене є місія, треба розібратись. Навертати людей. Навертати то, людей. Коли людина бачить, що інший робить гріх, що треба робити? Я та краплинка, я та краплиночка, щоб спам'ятати вас. Ваше здоров'я, Романе.